Так, число, тема уроку, розв'язування задач. Зараз я знайду. Спочатку давайте пригадаємо основне, що ми на попередньому уроці з вами вивчили. У нас був попередній урок – це коливальний контур і формула Томпсона. Коливальний контур і формула Томпсона. Пригадаємо. Що таке коливальний контур? З чого він складається? Що таке коливальний контур? Конденсатори і котушки. Конденсатор – це позначимо, як електроємність позначається, котушка L. Так, якщо підзарядити конденсатор і підключити до коливального контура, то що відбудеться? Електромагнітні коливання. Електричність, коливання напруги на пластинках конденсатора. Тобто, дивіться, якщо я так включу вольтметр, ну, наприклад, так, якщо ідеальний вольтметр, який б не впливав на роботу, так, а тут я підключу, не просто приєднаю два провідники, а приєднаю їх через вимикач отакий, так? До джерела, живлення, до джерела живлення. Так, і спочатку я отак вимикач включу. Що відбудеться з конденсатором? Зарядиться. Чекаємо декілька секунд, щоб він зарядився. А тоді я вимикач переключаю куди? Ось отак. І спостерігаю за вольтметром. Які покази вольтметра буде? Зразу вольтметр покаже максимальну напругу. Тут час відкладатимемо. Зразу вольтметр показує максимальну напругу, але вона поступово зменшується. І енергія електричного поля в конденсаторі в яку енергію перетворюється? У магнітну в котушці. І у магнітну в котушці. І далі, після того, як конденсатор повністю розрядився, але магнітне поле в котушці є. І куди цього енергія дівається? Вона куди витрачається? На знову зарядження конденсатора. Чому так відбувається? В котушці відбувається явище самоіндукції. Коли струм тут зменшується в котушці через те, що конденсатор розряджається, і зменшується струм від конденсатора, то струм самоіндукції підтримує цей струм, створюючи додатковий струм, який заряджає конденсатор, тільки вже в зворотньому напрямку. Якщо спочатку було знизу плюс, зверху мінус, то потім перезарядиться він як? Навпаки. І ось я показую, навпаки напруга росте. Не вічно. Є опір, а отже, за кожним наступним коливанням енергії все буде менше і менше. Далі, ще через такий самий проміжок часу відбудеться розряджання конденсатора. Знову розряджання конденсатора. Але зверніть увагу, амплітуда напруги з кожним коливанням стає все меншою і меншою. До тих пір, поки не затухає. Якщо ви пригадаєте, як прилад у нас показував, зразу відкрилось ліво, вправо, декілька разів дьорнулося і зупинилося. Ну, там процес набагато швидше відбувався з нашими приладами. Так, як називається оцей час, який проходить між двома одинаковими точками на графіку? Або між тим, як коливання повністю повториться. Як у коливаннях цей час називається? Період. Період, позначається великою буквою Т. І для коливального контура період як обчислюється? Формула Томпсона. Ні, то взагалі період обчислюється Т на Н. А якщо ми маємо справу з коливальним контуром, то це формула Томпсона. 2π корінь L на C.
Ось така формула. Так, і це те, що ми на минулому уроці з вами розглянули, а зараз ми на цю формулу, а також на формулу плоского конденсатора, пригадаємо її з 10 класу, розв'яжемо задачу, що я ж не сховаю. Значить, формула електроємності плоского конденсатора. От, нагадую. Ну, епсилон нульове – це стала величина, 8,85 на 10 мінус 12 степені Фарада на метр. Епсилон – це залежить від середовища в конденсаторі, від діелектрика. С – це площа пластини, де відстань між пластинами. Тобто, якщо ось у мене пластини конденсатора мого, так? То от відстань між пластинами – це буде D. Площа пластини – це буде S в оцій формулі. Епсилон – це залежить від середовища. Якщо тут повітря, то епсилон одиниці дорівнює. Якщо, наприклад, парафін, то двійці. Це називається діелектрична проникність середовища в конденсаторі. Так, далі пригадаємо формули енергії електричного поля в конденсаторі. Це у квадрат на 2 або у квадрат на 2С. Це енергія електричного поля в конденсаторі. І пригадаємо формулу енергія магнітного поля в котушці. L і квадрат на 2. Ну, це наші формули для сьогоднішніх задач. Так, і переходимо до першої задачі. Дописали, пригадали швиденько. Все є в матеріалі минулого року, крім цієї формули, ми її вчили трошки раніше. Ми це в 10 класі вчили. Так, і переходимо. Епсилон нульове помножено на епсилон, помножено на S і поділено на D. Епсилон нульове стало, число просто. Епсилон – це залежить від середовища між пластинами конденсатора, таблична величина. S – площа однієї з пластин. Якщо пластини одинакові, паралельно одна проти одної розміщені, отак, як я листочки зараз тримаю. А D – це відстань між пластинами. Пластини з якого матеріалу робляться в конденсаторі? Можна мідь. Любий провідник. Це може, наприклад, є конденсатори, в яких роль однієї пластини відіграє алюмінієва лента, а роль другої пластини – електроліт, тобто рідина, в якій є солі. Це теж провідник. А роль діелектрика між ними – тоненький шар оксиду на алюмінію. Оксид не пропускає електричний струм. І відстань виходить дуже маленька між пластинами, і конденсатор виходить досить великої ємності. Такі конденсатори називають електролітичні. Вони можуть бути розмір декілька сантиметрів, а ємність така, що світодіод від нього загорається і може світити досить довгий час. Ну, не так, звісно, довго, як від акумулятора, але енергії там накопичується досить багато. Точніше, ну, енергії і заряду. Так, перша задача. Визначте період вільних електромагнітних коливань у коливальному контурі, який складається з котушки індуктивністю 15 мікрогенрі і плоского конденсатора, дві пластинки якого площею 48 см квадратних кожна, розташовані на відстані 1 см, а простір між ними заповнено парафіном. Записуємо дану. Перше. Індуктивність L 15 мікрогенрі. Зразу переводимо С. 15 на 10 у якій степені? Мікро. Мінус 6, бо 3 – це мілі. 15 на 10 мінус 6 – генрі. Далі, наступне. Площа пластини конденсатора S. 48, скільки це в метрах квадратних? Наскільки я множу? На 10 в якому степені, щоб у метри квадратні перевести сантиметри в квадратні? В другому це сантиметри у метри переводили. А в мене квадратні, значить 2 в квадраті. Тобто, який степінь?
Четверте, мінус четверте. Ну, метрів вже менше буде, правильно? 10 у мінус четвертому, 48 на 10 у мінус четвертому степені метрів квадратних. Так, відстань між пластинами. Скільки це у метрах, 1 сантиметр? Давайте 10 у степені писати. 10 у якому степені? Мінус другому. 10 у мінус другому степені метра. Чому так пишемо? Так просто легше посчитати буде. Простіше числа для розрахунків буде. І парафін. Для парафіну треба епсилон, діелектрична проникність. Там вона коливається для різних сортів парафіну, але середнє значення 2. Ну, це означає, що якщо простір між пластинами конденсатора був заповнений повітрям, а потім заповнили парафіном, то ємність виросте в 2 рази. Так. І знайти період вільних електромагнітних коливань. Ти. Для періоду яку формулу використовуємо? Формулу Томпсона. 2π lc. До речі, ця формула для частоти отакий вигляд має. Так. 1 поділено на 2π корінь lc для частоти. Зверніть увагу, бо частота – це одиниця на ти. Так, ну нам частота не треба, нам тут тільки період треба. Далі. Чого в нас не вистачає, щоб знайти період? Си. Але конденсатор у нас плоский. Ми сьогодні повторили формулу електроємності плоского конденсатора. Епсилон нульове, епсилон С на Д. Епсилон нульове – таблична величина, запишемо. Запам'ятовувати її, понятно, не треба, але для задачі ми без неї не обійдемося. 8,85 на 10 мінус 12 степені фарад на метр. Значить, звідки це число? Вичительна площа з ситом. Тепер у нас все відомо, бо площа в нас є. А, за умови. Ні, епсилон нульовий нам, це стала величина, її просто треба обов'язково. Тому що якщо ми відповідь хочемо отримати у фарадах, а площу у метрах квадратних і відстань у метрах беремо, то епсилон приймає таке значення. Епсилон нульовий, тобто у системі С. Так, і тепер підставляємо оцю формулу сюди, замість цієї. Так, у нас буде під коренем L, епсилон нульове, епсилон S поділено на D. Трошки в мене не дуже добре вийшло, S воно велике, а епсилон маленьке. Я наче однаково зросту його понарисував, через те я зараз трошки поправлю. L і S у мене великі букви, а епсилон нульове і епсилон маленькі. У мене всі однакові вийшли, через те я виправив. Зрозуміло? А так формула правильна була. І підставляємо дані. Ну, ми вже з B-класом порахували, через те мені, по крайній мірі, буде з чим провірити. Так, L. 15 на 10 у мінус 6. 15 на 10 у мінус 6. Генрі. Далі епсилон нульове 8,85 на 10 у мінус 12. Фарад на метр, здається. Далі, що в нас? Я умову себе на листочку відкрию, щоб постійно не крутити вверх. Площ, епсилон для парафіну 2. І площа 48 на 10 у мінус 48. 2 епсилон, парафін, ось. І 48 на 10 у мінус 4 метра квадратного. І поділити відстань. 1 сантиметр – це 10 у мінус 2 степені метра. Так, як вважаємо вираз? Ну, ми, дивіться, окремо 15 множимо на 8,85, множимо на 2, множимо на 48. І ділити на що не треба, бо тут одиниця.
І получене число, а тепер степені, мінус 6, мінус 12 і мінус 4, це буде мінус 22, так? І поділити на мінус 2, мінус 18, з-під корення буде мінус 9. І оте число, що получилося, ми добуваємо з його корень, множимо на оце і на оце, і множимо на 10 у мінус 9. І в мене повинно вийти 71 на 10 у мінус 9 степені. А ти, мабуть, кореня не добула. Ти добула корінь із цього числа? Не добула. І якщо добути корінь, то вийде отаке число. А тепер одиниці. Розмірності я перевіряти не буду, бо це дуже складна процедура. Я з тим класом на це потратив більше двох чи навіть трьох хвилин. Ну, тут, в принципі, якщо вірити пану Томпсону, то що таке добуток L на C? У нас тут повинна секунда вийти. Значить, під коренем повинна бути секунда у квадраті. Секунда у квадраті. От. Оце в нас фарад C. Оце в нас Генрі L. Значить, у нас повинна тут секунда у квадраті. Коли з-під корення буде секунда. Період вимірюється в секундах. Ну, а якщо це убрати 10 у мінус 9, то це 71 яка одиниця? Що таке 10 у мінус 9? Нано. Наносекунд. 71 наносекунда. Чули таке слово нано? Процесори, наприклад, зараз виготовляють 7-нанометрова технологія, може, хто цікавився, а може, навіть і менше. По-моєму, останній iPhone 12 випустили. Чи 13 останні вже? 12. Випустили там взагалі 6-нанометрова технологія. Це розмір такий маленький. Так, і ось така відповідь до нашої задачі. Дописали? Запитання яке? Ну це досить простенька задача, ми використали всього дві формули. Другу задачу зробимо трохи на іншу формулу. Тут уже в нас задача буде із сила струму появиться. Ідеальний коливальний контур складається з конденсатора ємністю 1 мікрофарад і котушки індуктивності індуктивністю 10 мілігенрі, мілі тут уже на цей раз. Який максимальний заряд на обкладках конденсатора, якщо максимальна сила струму в котушці становить 100 мА. По-перше, значить, даний конденсатор – це 1 мікрофарад. Скільки це фарад? 10 у якому степені? Мікро? Мінус 6. Так, індуктивність 10. На 10 у мілігенрі. Мінус третьому. Або можна без оцього 10 зразу писати мінус другий. Ну давайте, нехай буде 10 на 10 у мінус третьому. Так, далі. Максимальна сила струму ми і максимальне позначали. Вона становить 100 мА. Скільки це в амперах? 100 на 10 у мінус третьому. Міліампер. 100 на 10 у мінус третьому. Давайте так напишемо. 0,1. Ну, на три знака переносимо кому, щоб мінус третій убрати вліво. І отримуємо 0,1. Ну, нам так... Ну, чому сота? Ми ж на три знака. Раз, два і три. Нулик перед одиничкою. 0,1. 0,1 ампера. Так, і питається, який максимальний заряд буде на конденсаторі? Ну, формула Томпсона, мабуть, у нас тут ніяким боком, правильно? Бо період не питається, частота не питається. Щось інше треба. Дивіться, що інше може бути? Що ми ще за формули вчили? Во, енергії, правильно, енергії. Давайте енергію конденсатора запишемо. Енергія електричного поля. І нам не через напругу, а через заряд треба, бо заряд питається. Яка там формула? Q квадрат на 2C. Тільки в нас Q максимальне, значить отут максимальне пишу. І ця енергія, вона ж буде і максимальна. Теж. І енергія електрична максимальна, це в момент, коли конденсатор повністю заряджений. І заряд тоді максимальний буде.
І є в нас сила струму. Ну, а дивіться, в коливальному контурі, в ідеальному, де нема втрат, куди ця енергія дівається з конденсатора? Катушку, в магнітне поле. Значить, мабуть, нам так само енергію магнітного поля треба написати. Енергія магнітного поля теж максимальна. Ли квадрат, і максимальний квадрат на 2. І за законом збереження енергії, якщо в нас немає втрат, а в нас немає, бо коливальний контур у нас який? Ідеальний. То оці дві енергії будуть якими? Одинаковими. Отже, я запишу ось оцей вираз, дорівнює цьому виразу. Q максимальне в квадраті, поділити на 2, це буде дорівнювати L максимальне в квадраті, поділити на 2. Двоєчку можна зразу що? Скоротити. Двоєчку зразу скорочуємо. Так. І шукаємо Q. Спочатку Q максимальне в квадраті знайдемо. Дивимося, що буде. Чому дорівнює Q? Двоєчку ми скоротили. Двоєчки нема. L квадрат на C, так. Ну, давайте я це на першому місці поставлю. Хоча це не важливо. Так, а тепер давайте Q знайдемо максимальне. Що треба зробити? Корінь добути з правої частини. А ще щось можна зробити? І винести з-під кореня. А під коренем залишиться CL. Ой, трошки не так нарисував Q. Зараз поправлю отак. Протидорівнює кружочок у Q рисується, бо це маленька буква. Так. Ну і все. І тепер в цю формулу ми... Так, ми вже в зону третьої задачі залізли. Так, і ми в цю формулу підставляємо. Q максимальне дорівнює. І максимальне. Давайте я 0,1 запишу. Так, під коренем 10 у мінус 6 фарад. 10 на 10 у мінус 3, або 10 у мінус 2. Генрі. Що під коренем буде? 10 у мінус 6 і 10 у мінус 2. 10 у мінус 8, да? 10 у мінус 8. З під корення 10 у мінус 4. Не корені. Ми при добуванні спарного степеня з під корення ділимо на 2. Ясно? Було мінус 8, стане мінус 4. Ну, що таке мінус 8? Кількість нулів у 2 рази зменшується. Правильно? Тобто, якщо було 8 нулів, стане скільки нулів? 4 при добуванні кореня. Тобто було мінус 8, стане мінус 4. Значить, 0,1 на 10 у мінус 4 – це 10 у мінус 5. Правильно? То, що 0,1 – це мінус 1. І ще, ну ось, я розписую. 0,1 ампер множу на 10 у мінус 4. Чого? Що це за одиниці будуть? Секунди. Секунди. І це буде 10 у мінус 5 кулони. 10 у мінус 5 кулона, здається. Так. Є запитання по цій задачі? Так, переходимо до третьої задачі. Третю задачу, в принципі, можна зробити усно, якщо ми пригадаємо, як підключаються конденсатори. Давайте зараз пригадаємо. Якщо конденсатори можна підключати паралельно і послідовно, як і резистори. Коли я підключаю паралельно, то я немовби збільшую площу пластин. Що за... От був один конденсатор у нас, і паралельно ще так і підключили. Площа пластини стала в 2 рази більшою. Значить, ємкість при паралельному з'єднанні додається. Пригадуємо формулу. Це паралельне дорівнює ємкість одного, електроємність одного плюс електроємність другого. Тобто додаємо електроємності.
Тепер дивимося на умову задачі уважно. До конденсатора, що входить у коливальний контур, паралельно підключають такий самий конденсатор. Значить, що з електроємністю? В два рази. Згодні? Як при цьому зміниться період коливань? Формула для періоду, дивіться. Формула Томпсона. Оце не змінилось. Оце зросло в два рази. В скільки разів зросте оце? Не в два, тут корінь не забувайте. Корінь з два разів. Або 1,4 рази. Тобто дивіться, я ось... Ну не хотілося б втрачати час на повну формалізацію заряду, задачі. Я просто думав, що логічно, зрозуміло, якщо під коренем число зростає в два рази, це зрозуміло, чого зростає в два рази? Значить, сам корінь зростає в корінь з двох разів. Тобто було отут, наприклад, було отут число 2 під коренем, а стало 4. Корінь з двох і корінь з чотирьох. В скільки разів відрізняється? В 1,4 рази. Корінь з двох разів. Ту можна так розписати. Дивіться. Початковий період у нас більше чи менше буде? Що з періодом буде? Збільшиться чи зменшиться, якщо електроємність збільшиться? Збільшиться. Значить, давайте знайдемо. Т2 поділити на Т1. Формалізуємо задачу. Значить, нам треба знайти Т2 поділити на Т1. Записуємо формулу Томпсона для Т2. 2π корінь L. А яке буде С2? С2 у нас буде, на цю формулу вже не дивимося, у два рази більше, ніж С1. Подивіться. Бо ми паралельно підключили такий самий конденсатор. Значить, С2 стане... Отут С2 пишу. Так, а тут таку саму формулу для С1 пишу. Для Т1, то есть, пишу. Далі йдемо скорочувати усе, що скорочується. 2π, корінь з L. Що залишиться? Залишиться, перепишу, дорівнює. Корінь з С2 поділити на корінь з С1. Або корінь С2 на С1. А в скільки разів С2 і С1 відрізняється? У 2. Значить, це буде корінь з 2. Відповідь – корінь з 2. Або 1,4. Приблизно. Зрозуміло? Ну, формалізував я цю задачу, хоча, в принципі, вона може усно швидко розв'язатися, така задача. Так, четверта задача. Теж підключення конденсатора відбувається. В коливальний контур. Ось. Паралельно в нашому конденсатору підключають іще один конденсатор, в якого ємкість у три рази більше, ніж у цього. Якщо в цього це, то в цього 3 це. І разом яка ємкість стане? 4 це, бо їх додають. Правильно? Тобто стане 4 це ємкість. Після чого частота електромагнітних коливань у контурі зменшилась на 300 Гц. Визначте початкову частоту коливань. Дано. Перше, що спочатку наше початкове це і кінцеве це, давайте С2 я напишу, відрізняється в скільки разів? У 4 рази. Тобто ми в 3 рази більше підключили і стало в 4 рази більше, ніж було на початку. Так, тепер позначимо дельта якоюсь дельта ню. Так, частота у нас що зробила? Збільшилась чи зменшиться? Зменшилась. Значить, початкова більше, ніж кінцеве. Значить, це буде мінус дельта ню. Мінус дельта ню буде дорівнює 300 Гц. Дельта ню – це зміна частоти. Це кінцева мінус початкова. Ну так як у нас початкова була більша, то буде дельта ню – це мінус 300, а 300 – це буде мінус дельта ню.
Ну, хоча тут, в принципі, в цій задачі мінус мало ролі грає. Так, і знайти початкову частоту, ню один. Так, отут дивіться, тут ми скористаємося формулою Томпсона. Ой, я тут допустив, зверніть увагу, це ж я частоту хотів писати, не період. Говорив, одне написав, друге. Так, скористаємося формулою Томпсона для частоти. Така ж, як і формула Томпсона, тільки одиниця поділена на той вираз. Бо частота – це величина обернена до періоду. Так, і зараз ми із того, що в нас є, постараємося щось зробити. Да. А що в нас є? У нас є, що L не мінялася, така сама. В принципі, можливо, вона скоротиться. Ну, вона, ми постараємося зробити так, щоб L у нас пропала, скоротить. Вона ж у нас не міняється. Так само і 2π постараємося скоротити. А от це будемо заміняти. Давайте оце для ню 1 запишемо спочатку. А тепер для ню 2 запишемо. Те саме, тільки це 2. От дві такі формули. Для початкової частоти, для кінцевої. І що в нас відомо? Що ню 1 мінус ню 2 дорівнює мінус 300. Або можемо написати отак. Ню 2 мінус ню 1 це дельта ню, яка в нас є. Ось. Бачите? Тобто у нас маємо три рівняння. І третє рівняння, і четверте рівняння, ще ось оце, що в умові. С2 дорівнює 4, С1. Як їх розв'язати, ці рівняння? Система аж вже з чотирьох рівнянь. А треба зробити одне, щоб розв'язати. А як це зробити? Методом підстановки, так. Да. Ну, по-перше, можна що зробити? Можна замість ню 2, дивіться, що записати можна замість ню 2? Дельта ню плюс ню 1. Ось, із-за цієї формули, дивіться. Дельта ню плюс ню 1. І підставимо його сюди. Далі. Уже в нас чотирьох рівнянь стало скільки? Три. І ню 2 зникло. Так. Тепер що можна зробити? Тепер замість С2 оцього підставити 4 С1 з умови задачі. І ще одне рівняння зникне. Залишиться скільки рівнянь? Два. Давайте їх запишемо в систему рівнянь. Перше рівняння – це без змін перепишемо. Ню 1 дорівнює 1 поділити на 2π корінь L – це 1. А друге рівняння – це ось оце, тільки ми замість С2 підставимо і замість ню 2 підставимо. Замість ню 2 я підставляю. Дельта ню плюс ню 1 дорівнює. Тут без змін пишу 1 поділити на 2π корінь квадратний з L. Корінь квадратний з L. А замість C1 я пишу 4C1. Помножити на 4, помножити на C1. Так, от наші два рівняння. І оцю систему з двох рівнянь ми можемо вже розв'язати. В нас тільки двоє тут невідомих. Невідомий ню 1 і невідомий L. Все інше відоме. А, і цей один невідомий. Так, да, невідомих більше. Але можна розв'язати це рівняння так, щоб L у нас зникло. І це один зникло. Який метод? Тут підстановки не пройде. Давайте, не знаю, в математиці ви використовуєте цей метод чи ні. Ну дивіться, якщо ліву частину першого рівняння поділити на ліву частину другого рівняння, це буде дорівнювати ліва частина першого, права частина першого рівняння поділити на праву частину другого. Згодні, що таке буде? Значить, розв'яжемо рівняння, систему рівнянь методом ділення. Ось я це отак покажу. Я ділю оцей вираз ню 1, ділю на дельта ню плюс ню 1. Дорівнює. Тепер вираз, що тут? Ділю на вираз оцей. 1, 2, пі, корінь, L, C1, ділю на 1, 2, пі, корінь, 4. L – це 1. Що можна скоротити? Що можна скоротити? Тут нічого.
Тут ми нічого не скорочуємо. Тут 2π, 2π. Можна? Можна. Корінь з L, корінь з L. Корінь з C1, корінь з C1. Залишиться зверху одиниця, а знизу одиниця поділена на корінь з 4. Одиниця поділена на корінь з 4. А, ну і буде корінь з 4, да. Зараз, давайте акуратненько. Акуратненько перепишемо. Значить, зверху одиниця, знизу одиниця поділена на корінь з 4. Або це буде 2. Так? Тепер замість дельта ню підставимо мінус 300. Ні, давайте спочатку перетворимо цю формулу, щоб ню 1 ми знайшли. Так, що в мене вийшло? Ню 1 на дельта ню плюс ню 1 дорівнює 2. Ой, дельта... Ню 1 поділити... Ага. Ню 1 поділити на... Ню 1... Дельта ню плюс ню 1 дорівнює 2. Що можна за цим рівнянням зробити, щоб ню 1 знайти? Спочатку позбавитися відділення. Можна позбавитися відділення? Можна. Як? Знаменник помножимо на двійку, і це буде чисельник. Ню 1 дорівнює 2 дельта ню плюс ню 1. Тепер що далі робимо? Розкриваємо. Дужки зліва. Ню 1 дорівнює 2 дельта ню плюс 2 ню 1. А тепер ню 1 треба згрупувати. Перекинути сюди. Буде ню 1 мінус 2 ню 1. А тут буде 2 дельта ню. Ню 1 мінус 2 ню 1 це буде мінус ню 1. А тут буде 2 дельта ню. А ню 1 буде дорівняти мінус 2 дельта ню. А дельта ню в нас дорівнює мінус 300. Отже, ню 1 мінус 600. Дельта ню в нас мінус 300. Ну подивіться, ми ж записували. Мінус дельта ню дорівнює 300. В умові задачі ми записували. Ні, правда, мінус дельта. Ми записали, де ось. Мінус дельта ню дорівнює 300. Бо дельта – це кінцеве мінус початкове. А це початкове мінус кінцеве.